Доброго ранку. Вихідний день – однозначно територія домашнього затишку. Ну і наша студія зараз не винято, і ви переконаєтесь по нашій картинці. Так, до нас завітала вишивальниця Любов Ліжка, і будемо ми говорити про ваші роботи, про вашу творчість. І, зрештою, глядачі мають змогу зараз цьому переконатися, тому що наша студія надзвичайно красива. Сьогодні тут ваші роботи, і будемо ми і про них говорити. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Ну що ж, давайте почнемо розповідати спочатку, розкажіть про свою творчість, а потім про те, що в нас тут знаходиться. Коли ви вирішили зайнятися вишивкою і зрозуміли, що це саме ваше? Ну, займаюся вишивкою я з дитинства, але так уже більш професійно. Так, професійно. Я почала займатися, коли треба прибирати мені свій будинок, свою там квартиру. Спочатку я вишивала салфетки, такі невеличкі подушки. Ну, згодом почала вишивати картини. Картини, тому що і на стіну треба щось прикрасити стіну. Картини я вишивала природу, натюрморти, так, ну, гладдю, крестиком. І згодом ще навчилася художньою гладдю шовком вишивати. Є у мене декілька картин вишитих. Ну, для Нового року вишивала от такі сапожки для своїх внуків. Там подарки ми їм ставимо на камін. І ставимо подарочки на Новий рік. Ось такий котик, ось такий Тримай Дід Мороз. У мене двоє внуків, Анна Марія і Олександра. Тут для одної і для другої. Ось бачите, ось тут можна повісити, тут навіть є такий шнурочок, так, за який можна повісити. Так, це ми так на камін. Дуже красиво. Ми туди кладемо подарки. Як ви вишиваєте? Це ви рахуєте? Тому що зараз є дуже багато картин, які вже одразу продають із картиною, із усім, просто вже по кольоровому малюнку. Це я вишивала хрестиком із схеми, підбирала нитки, ну таке, що до вподоби, що підходить як для Нового року. Там, в більшості рік, малюєте зі схем, так? Зі схем, так. Да. Але от, скажімо, за енергією, от, та, яка є в роботах, скажімо, да, існують от додетально продумані схеми, які можна придбати. Але є моменти, коли можна втілювати власну фантазію. От як ви думаєте, певно, що от в таких випадках робота є більш енергетичною? Ну, є у мене і такі роботи, які, наприклад, я вишивала шовком із якогось вірша або з якогось оповідання. Що надихає. Є у мене так, Ярослав, «Плач Ярославни», слово полку Ігорєві. Є в мене «Вміщення сердець», така картина вишита шовком. Також з вірша, де серце вміщається в серце. І одна людина за другу піклується, ну, але їхнє обличчя, якби голова в різні сторони дивляться, щоб вони серце було разом, а головою, щоб думали добре. Ваші роботи надзвичайно різні. Ми говорили і про скатертини, і говорили про те, куди можна покласти подарунки. Також в нас тут на нашому столі лежить набір для кухні. Ось ми зараз з Данілом спробуємо його показати. Так. Це для, скажімо, розкачування тіста. Для... Так, це так. Для скалки. Ось так. Потім є рукавичка, є, з яку знімати щось гаряче із плити. І є така квадратна. Тут така є, тут кладеться книжечка куховарення. Ага, для рецептів. Для рецептів, так. Отакий набір. Дуже гарно. Його можна. Да. В Ужгороді вже були дві ваших виставки, так? Так, у мене були дві персональні виставки. Перша виставка була в 2006 році у Закарпатському краєзнавчому музею. Називалася вона «Світ захоплення». Друга виставка була в 2010 році у Закарпатському обласному музеї народного творчості і побуту. Ну і третю виставку «Обереги моєї душі». Зараз тепер вже проходить? Лютому, да, проходить у місті Львові. Там є музей отця Дмитра Блажийовського, вишитої ікони. Це єдиний музей на Україні, який має більше 300 експонатів на стінах. Вони розміщені. Мою виставку вони розмістили по центрі на стелажах. 2 лютого відкрилася. 2 лютого відкрилася і по 20 лютого. А скільки ваших робіт там? Там я 27 робіт представила, 15 ікон, є там природа, така закарпатська зима, весна, літо, осінь, є натюрморти, є набір
з орнаментом, ну, орнаментований такий. Натюрморти. І є скатерть, скатерть, на салфетка на Пасху, на кошик. І такі салфетки для обіду на святковий великоденний набір називається. От ви говорили про ті роботи, які були створені завдяки літературним творам. І зрештою вишивка – це те, нехай і ремесло, і творчість, якою просто так не займатимешся. Бо, скажімо, у певних символах є свій зміст. От, скажімо, як от часто ви здумовуєтеся про те, коли берете конкретний елемент, конкретний символ, про його змістовність? Чи, скажімо, це не просто набір от певних таких сприятливих для ока гарних картинок, а ось справді тут потужний зміст у вишивці є? Ну, наприклад, цей великоденний набір, у мене там соняшники вишиті. Це як символ сонця, символ України. Він дуже такий теплий. Теплий, і я його приурочила до свята Великодня. Ось ви закінчили Київський інженерно-будівельний інститут, так, і працюєте за фахом, так? Так, я працюю вже близько 40 років. Так, а це ваше захоплення? А це моє таке, світ такого захоплення. Чи важко вам обирати ті вироби, ті продукти, можна навіть сказати, які будуть на виставці? Чи це відбувається дуже легко? Скажімо, все ще є. Так, чи це відбувається дуже легко? Ви собі вирішили обрати, ви як вже робите роботу, знаєте, що ви б хотіли показати великому це загалу людям, коли будуть приходити, ось навіть виставка у Львові. Чи це відбувається досить складно, тому що Виставку у Львові я готувала 6 років. Підбирала тут там ікони. Ікони там є різні. Богородиці, Ісуса, є Свята Сім'я. Це, певно, льон. Так, це натуральний матеріал. Це відчувається навіть за ароматом, скажімо, бо матеріал є природнім і це додає такого особливого змісту для виробу. Скажімо, це ви однозначно звертаєте увагу, коли обираєте ті матеріали, аби він повноцінно був натуральним. Так, вибираю натуральні, потім канву. Канва от, є така, де крестиком вишиваю. Ось це, так? Так, це крестиком вишитий, це така салфетка на кошик, на так, великоденний. От, вже зовсім скоро, ось тут в нас є декілька таких, можна сказати, ковричків невеличких, яким ось я полюбляю теж своєю бабусею вишивати разом. А ви бісером пробували вишивати? Ні, бісером я не вишиваю, я вишиваю тільки хрестиком і гладдю. От зараз можемо побачити на наших екранах світлини ваших робіт, а тим часом заготувати, скажімо, ті потрібні елементи. Знаємо, що ви підготували сьогодні для нас невеличкий майстер-клас. Світлини – це ваші роботи. Так, це моя перша робота, танцююча. Вже пізніше я вишивала, я її подарила своїй шоу-горині. Природа, осінь. Зима. Скільки часу вам потрібно ось на таку картинку? Вам таку картинку, це невеликі картинки, тут не треба багато часу. Ну, є такі картинки, які я можу вишивати і більше місяця, і 3 місяці. Деякі картини можна і рік вишивати. Ух ти. У мене є така картина «Свята сім'я», де дуже багато кольорів, 87 тонів там, вона надзвичайно складна. От я її вишивала 2 зими. От, зрештою, зараз глядачі буде цікаво побачити, принаймні, такого цілої картини ми зараз не створимо за кілька хвилин, але як створюється конкретний елемент, скажімо, завдяки яким вишивання вони стають такими фактурними і об'ємними. Одна справа просто вишивати, аби вони були такими об'ємними. То чи показали ви нам такі елементарні нюанси, як це створюється? Ну, створюється це як? Спочатку підбираю, от я тут принесла журнал, підбираю собі якусь картинку, потім її можна збільшити, як мені треба, якої розміру треба. Переношу на кальку, отак на малюєте, кальку. Малюєте, так, на кальку. Переношу на кальку, потім беру тканину, кладу копірку і під копірку от переношу так. Ага, і вже які кольори ви вже самі так обираєте? А вже кольори, так. Кольори я підбираю, бо тому що тут як вони є, бачите, тут є, і вони так, не так завжди так. Тут навіть видно, от по цих вишивках видно, що не 100% такі кольори. От тепер цей набір я зараз вишиваю якраз. І от бачите, тут. Ой, так, бо тут вона якби стороння. Тобто це якраз в процесі підготовки. Тобто якраз на ній зможемо бачити, як конкретний елемент вишивається, от вони є справді в процесі готування. Вишиваю ірисом, плотненько. Тут
техніка яка? Спочатку вишиваємо листочки, все це треба тут, щоб не було видно на тій стороні, а потім вже зашиваємо самі квіти і такі, що побільше. Як створюється такий ефект? Бо, скажімо, можна. Я от навіть не задумувався про це. Наш оператор спробує зараз трішки нахиліть вліво, як можна. Так. Ірис це досить така плотна ниточка, вона об'ємна сама по собі, вона така крупненька. Тобто ефект виходить за рахунок того, що і нитка є товста, і дуже щільно зшиваються всі стібочки. Так, один до другого дуже плотненько треба шити. Так, вишивати треба акуратненько, щоб всі стібки були одного розміру. І не виходити за форму, за цей рисунок, який є намальований на цій тканині. А щоб скласти об'єм, треба плотніше і рису. Про що важливо пам'ятати в таких випадках, аби, скажімо, не було помилок? От такі огріхи дуже часто бувають. Про що пам'ятати? Треба терпеливо вишивати. І розмір дотримуватися, щоб був оця окайомочка, бачите, щоб була розмір. Ну і потім так робити, щоб на тій стороні було так само. Бачите, тут нема вузликів, нічого. Якщо подивитися, то воно майже одинаково. Ось тут в нас також є диск, дозвольте заколядувати. Це ви до нас принесли. Що це за диск? Цей у місті Львові мою виставку відкрив цей колектив. Молодий колектив, він відноситься до храму, гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Називається квінтет. Вони відкривали виставку, співали колядки і так само і закривали виставку. Ну, дуже гарні колядки, можна навіть послухати їх. Робили ще ця журналіст Наталя Криниченко, робила на Львівському радіо такий невеличкий сюжет. Він в Ютубі викладений. Вони так супроводжували ці хлопці. Це молодий колектив, як благодійність вони проявляють, співають у цьому храмі. В музеї ця Дмитра Блажийовського вишитих картин. Також вони там благодійні концерти свої роблять. Сьогодні мали дуже гарну нагоду більше дізнатися про те, якраз про змістовність робіт, які сьогодні бачили у нашій студії, як вони створюються, яка передує підготовка, зрештою, який зміст вкладений. Дякую вам за це, що ви переконуєте, що це не просто звичайне ремесло, що це створчість, яка має свою дуже таку глибоку символіку. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні ми поспілкувалися із нашою ранковою гостею, це Любов Ліжка, вишивальниця, яка вже втретє презентує свою персональну виставку. Зараз вона триває у Львові, а знаємо, що нас дивляться і в цьому місті, тому якщо є така нагода, неодмінно завітайте. На наш ефір триває і маємо дуже гарну нагоду дізнатися більше про якраз змістовність нашої української вишиванки, тому давайте подивимося сюжет із рубрики «До речі про цікаві речі». Народитися в сорочці, бути щасливим у житті. Українська вишиванка – сімейний обріг для чоловіка та жінки. Маючи вдома таку красу, ми отримуємо енергію наших предків, пишаємось минулим, гордодивимось майбутнє. Український одяг пройшов довгий шлях свого формування – від прадавніх часів до сьогодення. В Україні ставлення до одягу було дбайливим і шанобливим. Вишивкою прикрашалися ті частини одягу, через які, за уявленням наших предків, злі сили могли проникнути в душу людини. Охоронна місія була основним призначенням вишивки. Предки вірили, що як вишитий рушник охороняє кожен будинок, так і вишита сорочка оберігає людину від недобрих думок і заздрісних поглядів. Мак – це символ народної пам'яті, скорботи, любові та суму за загиблими. Білосніжна лілія – таємниця зародження життя, знак дівочої чарівності, чистоти і цноти. Троянда – оновлення та безперервність сонячного руху. Дуб та калина поєднують у собі чарівну, невмирущу красу та неймовірну силу. Чорнобривці відносяться до цілющої символіки, здатної вилікувати душу і тіло. Слідуючи старослов'янським традиціям, чужу вишиванку одягати не слід. Вважається, що таким чином можна перебрати на себе чужу долю, а також не віддати свою. В наші дні вишиванка впевнено повертає собі популярність не тільки як святковий, але й як повсякденний одяг. Для багатьох вона давно стала звичним предметом гардеробу. На сьогодні не лише одягається під час народних гулянь, а й чудово поєднується з такими звичними речами, як джинси, шкіряна куртка, діловий костюм. Якщо брати до уваги останній рік часу, то звісно, що зріс попит на вишиті сорочки. А це особливо було замітно минулого літа.
Незважаючи на те, що велику кількість вишитих сорочок випускають на швейних фабриках, справжня ручна вишивка ніколи не втрачає своєї популярності. Які б складні часи не переживав український народ, але любов до традиційної вишивки в нього ніколи не згасала. Вишиванка – це символ краси, здоров'я, чистоти помислів і частина нашої історії –